Що буде без презентації, не знаю. А то там картинки. Ти собі інвентар поклав? А? Інвентар. Та то потім. Отже, перед вами Олексій Василюк. Спеціально приїхав з Василькова. О 5 ранку виїхав. Тобто важливість того, що він собі приїхав, маєте, тому давайте вчитись тому, що він є. Бо насправді я, всі пости, які Льоша пише, вони являються важливими для того, що. Ну, бо в нашій на країні насправді природу мало хто людей захищає і дбає про неї. Ну, насправді, якби, ну, мені дійсно просто цікаво, якби було приїхати. Інша справа, що, ну, так вийшло, що це буквально пару годин, які можу тут побути. От, але, коротше кажучи, мене Сергій попросив розповідати про радикальну охорону природи. От, але насправді, щоб говорити про радикальну охорону природи, ну, будь-хто, хто це робив би, він би, мовить, робив би по-своєму, тому що кожен по-своєму міряє, що є радикальним. І якщо для когось там щось, ну, наприклад, я думаю, що є чимало людей, які вважають радикальним підгодовувати безпритульних тварин, наприклад. А для когось це є буденна абсолютна штука і ніколи не буде асоціюватися з чимось радикальним. От. І тому, перш ніж там дійти до того, що просив Сергій, я спробую такий зробити досить широкий, мабуть, вступ. Взагалі, звідки взялись уявлення про... Звідки взялась радикальна охорона природи? Вона не була завжди, і людина багато тисячоліть, судячи з усього, якби не те, що не мала ніяких таких, скажімо, поривів охороняти природу, а взагалі її боялася, і це тривало досить таки донедавна. От, спробуйте пригадати, от, є, може хтось пам'ятає, більш старі вагони, залізничні, в яких є така шторка, яка повністю зашторюється. І за неї не можна заглянути, що на вулиці. Оцю шторку придумали в 1800-х роках в перших потягах, які з'явилися в Сполучених Штатах. Ідея була в тому, що природа потворна, а оскільки Штати були майже не освоєні, були тільки окремі міста, і тому вікна в потягах провідники зашторювали повністю на станціях для того, щоб пасажири не бачили того уродства, яке є за вікнами до наступної станції. І тривало це, ну, власне, ще трошки відволікшись, от історія фіксує, звичайно, деякі випадки дуже такої неординарного ставлення до природи, наприклад, в католицькому світі дуже популярним є святий Франциск Асисті, який, наприклад, в Польщі взагалі, там, мабуть, половина всієї охорони природи будується на францисканстві, тому що Франциск, крім там інших дивацтв, типу там викинути батькові речі з вікна, читав проповіді для тварин і переважно для птахів, і тому на всіх іконах, як на сучасних, так і на самих давніх, які збереглись, Франциск зображений як ну, в вигляді святого, який читає проповіді птахам. От. І це якби не є якоюсь охороною природи, але це був дуже якийсь такий радикальний погляд, оскільки це є дійсно реальна особа, яка зовсім по-іншому, не так, як всі подивились на природу. От. А власне, в масах всі такі зрушення, якісь принципові природоохоронні, вони переважно були в Сполучених Штатах і почалося все ж з цих шпотягів. Люди мало що бачили за вікнами, і настав якийсь момент, це теж ще в 800-ті роки, 1800-ті, коли в Штатах стало популярним малювати картини в дуже такої, ну, на жаль, ми без презентації, тому я спробую показати, як це приблизно виглядало. Дуже однотипні картини малювали, виглядало це приблизно, то уявімо, що це є рамка картини. Тут є якесь урвище, там на горизонті є гори, по центру десь там внизу є озеро, до нього там спускається річка чи щось таке, і навколо ліс. Таких от картин в 1800-х роках в Штатах чомусь почали малювати дуже-дуже багато. Вони всі були катастрофічно схожі. І причиною того, що вони були схожі, в тому, що це були невигадані картини. Люди їздили в місця, де можна намалювати такий краєвид. І всі вони були пов'язані єдиною такою
ну, це все начебто чаша така. Ти дивишся на чашу, де є якісь краї, там всередині якийсь об'єкт, там озеро або річка, і на, ти на все це дивишся зверху. І знайти таких обзорних точок в неосвоєних Штатах було, ну, насправді таких місць, мабуть, дуже багато на американському континенті, але на той час місць, до яких можна було нормально доїхати залізницею і їх намалювати вже з натури, було небагато, і тому художники їхали в ці місця і малювали такі картини. Вони стали дуже популярними, люди чомусь купували ці картини. Це було щось нове після зашкіреного вікна потяга. А потім з'явилося декілька, ну, м'яко кажучи, дуже багатих людей, які вирішили, що щоб купляти картини, можна просто купити ці місця. І так сталося, що трохи згодом кілька багатіїв викупили всі найвідоміші місця, які малювали художники, і подарували їх американському народу. Так з'явились перші 14 національних парків в Штатах. І на той час все одно це не було якоюсь такою екологічною думкою чіткою. Це просто от, ну, вони вирішили, що це просто красиво. Це навіть не було природоохорони. Паралельно з цим була спроба розвинути саме природоохоронну, досить радикальну думку про те, що людині немає місця в природі і природа має бути в спокої в Канаді. В Канаді з'явилася своя художня школа, яка була контр-школою відносно американської, і там виглядало все зовсім інакше. Наприклад, десь є озеро там над ним. Ну, припустимо, що над ним є гори, але поверх цього всього якась величезна гілка, вкрита мохом, яка все це затуляє. І канадська школа малювала саме такі картини природи, в якій, яку майже не, яка затулена від нас, і нам там місця немає. Але, звичайно, такі картини мало кому цікаво було би купувати на той час. Це сьогодні, можливо, було би який-небудь там Пінчуков центр чи щось би виставив би. Це як якусь галерею дивацтв. А на той момент це дійсно була така думка, яку ніхто не став купувати, і вона так і заглохла, не перешагнувши навіть в 1900-ті роки. Ось. І перша така зафіксована, в тому числі в літературі, серйозна радикальна природоохоронна думка з'явилася у Генрі Торо. От, Торо – це такий, ну, дуже дивний чувак, який не тільки там займався переправлянням з Мексики рабів на північ Штатів і в Канаду, а й тим, що він входив в гурток так званих трансценденталістів на чолі з його другом Емерсоном, Ральфом Емерсоном. І Емерсон придумав цей гурток з такою думкою, що кожен філософ повинен мати в лісі свою високу вежу, де можна усамітнітись і дивитися з високої вежі на зелений ліс, і щось, значить, це має сприяти його розумовій діяльності і успішності його як філософа, і зростанню його як особистості. Але якось Торо прийшов на засідання гуртка і сказав, що хлопці, ви якби балаболи і пішов в ліс. Ну, я не дослівно це звичайно. От, і насправді в жодного з вас немає ніякої вежі, і ніхто з вас не готовий переночувати в осінньому лісі. А позичив у сусіда сокиру і йшов на 2 роки з нею в ліс. Побудував будинок, і в результаті з того досвіду, який він, на його думку, отримав за ці 2 роки, написав книжку, яка називається «Уолден або життя у лісі». Уолден – це став, біля якого було це, власне, його помешкання. От. І, власне, будучи повністю серед природи ці 2 роки, Торо придумав дуже багато всяких речей, в тому числі те, що, наприклад, треба створювати національні партії. До нього ніхто не говорив. А він це, ну, тоді не було слова національні партії, там заповідні об'єкти чи щось таке. Він говорив, що треба для природи виділяти окремі королівства, де природа буде правити сама, наприклад. І коли він повернувся, написав цю книжку, там дуже-дуже багато всяких цікавих штук в ній. Хоча вона більше присвячена такому культивуванню в собі скромності, обмеження себе в споживанні, хоча, знову ж таки, це було в Штатах в 1800-х роках, коли він вже тоді звинувачував Штати в надмірному споживацтві. Тобто, звичайно, що
це на стіті в рази, десятки, мабуть, тисячі разів менше, ніж те споживацтво, яке культивується Штатами сьогодні. Але Тур його критикував ще в 1860-му. Ну, 36-му, десь, мабуть. Це він помер десь в 60-му чи 56-му. От. Але нікому Тор виявився не цікавим. І один з останніх записів в його щоденниках про те, що моя бібліотека складається з 900 томів, 700 з яких написав я сам. Видавництво йому повернуло весь наклад його Олдена, бо його ніхто не захотів купувати. Сьогодні Тора — це є об'єкт такого надмірного, можливо, навіть інтересу людей, які хочуть щось відкрити в собі. Ну, думаю, принаймні фільм «Into the Wild» всі бачили. Mm-hmm. От, герой фільму подався в ліс, начитавшись Тора. От, і це, ну, це в фільмі говориться, просто хто Тора не читав, на цей момент не звертає увагу. Але починається з того, що під враженням від Тора він вирішив піти в ліс і жити. Ну і, власне, починаючи з Тора, далі вже якось ця думка розвивалася. Але, тим не менше, реальний перелом стався лише в 60-х роках вже 20-го століття. Доброго дня. Добрий день. Сталося це в зв'язку з тим, що із книжкою Рейчел Карсон «Безмовна весна», коли вона дослідила, що ДДТ є в молоці матерів на всіх континентах, незалежно від того, чи в тих країнах використовують ДДТ, є в крові пінгвінів в Антарктиді, де взагалі ніхто ніколи його не використовував, і є багато де. І це дуже сильно сколихнуло людей, мобілізувало, і вже в 70-му році відбувся перший день землі. До цього його ніколи не було, і лише в Штатах на перший день землі вийшло 20 мільйонів людей. Зараз мені смутно уявити, як це взагалі має виглядати. От. Але в 70-му році цей перший день землі — це було 20 мільйонів людей, з яких почався Грінпіс і все-все-все інше. Ну і, звичайно, першою організацією, яка сприймалася як саме радикальна природоохоронна організація, це був Грінпіс. Його і досі багато хто так сприймає. Хоча це фактично в 86-му році він перестав таким бути. І, власне, теж пару слів про те, як Грінпіс починався. Почався він з колосального провалу, який, як не дивно, призвів до перемоги. Спочатку ніхто не використовував слово «Грінпіс», використовували, якось вони так називалися, ну, типу, там, «тримайся хвилі» чи «будь на хвилі», якось так. І у них була перша ідея, коли з'явився цей воїн Радуги, цей перший їхній корабель, а вони хотіли зупинити атомні випробування на двох острівних архіпелагах, де Франція проводила атомні випробування. І ідея назви всієї організації була, ну, саме, що коли в морі відбувається вибух, в усі сторони йде хвиля, і тому вони якби проти цього. Ну і взагалі немає нічого гарного в тому, щоб який-небудь острів висадити в повітря атомною бомбою. І вони заявили, що ми от такі-то, такі-то люди, причому це були олімпійські чемпіони і досить там інші відомі люди. Ми купили корабель, ми сідаємо на нього і пливемо туди до цих островів. І нехай весь світ знає, що Франція підірве нас разом з островом. От. Це настільки сколихнуло світ, що Франція відмовилась від випробувань, а через рік чи через два і взагалі відмовилась від такого типу випробувань назавжди. Але парадокс в тому, що ніхто з них не вмів, не орієнтувався в мореплавстві, і вони, коли їх знайшли, вони були за тисячу миль в протилежну сторону від острова, тисячу морських миль. О, тобто, навіть яке б там не було випробування, вони б навіть якби не відчули б це жодним чином, і оце такий фейл. Ну вони ж вижили, так? Звичайно, вони просто поплили не в ту сторону, як виявилося. Але, тим не менше, самого факту, що люди пішли на такий відчайдушний крок, який став перший такий зафіксована дійсно радикальна акція, то це якраз все і вирішило. Трошки пізніше, до 86-го року включно, вони добилися заборони промисла частини видів китів, а потім Грінпіс став приблизно тим, чим є зараз. Так. А нам розповідав Ян Ховеркам, що човен Rainbow Warrior, його підірвали французькі спецслужби. А то вони потім його підірвали, потім так. Причому підірвали разом з людьми, там її постраждали. Ну, але факт, що просто Грінпіс з часом, крім таких, ну, почав як мінімум йти на переговори. І в багатьох країнах, в тому числі в Україні,
серед тігрінпісу сказали, та нічого, ті, ми прийшли в радикальну організацію, а не в таку, яка ходить на бізнес-форуми. Тобто десь так це виглядало. І тому якби отакий імідж радикальної організації у Грінпіса зник. Хоча ну я не кажу, що Грінпіс зараз є поганою організацією. Просто імідж радикальний від нього перемістився. Перемістився він до двох організацій, які є і досі. Це є «Морський пастух», про якого можна подивитись навіть серіал. І, власне, Пол Уотсон, з морського, який, власне, є ватажком «Морських пастухів», він відколовся від Грінпіс на якійсь, на якомусь заході, брудно якби пославши керівництво Грінпісу тодішнє, сказав, що от саме це, що це я приходив в радикальну організацію, тому ну і власне про морських пастухів, ну що розказувати, хлопці плавають на кораблях і таранять, топлять китобійні суда. От, власне, сама відома акція, яка пов'язана з морськими пастухами, це те, що показано в фільмі «Рейд на Рейк'явік», коли два чувака приїхали до Рейк'явіку і за одну ніч просто потопили весь їхній кітобійний порт. І на цьому, власне, на 17 наступних років в Ісландії просто не знайшлось коштів на те, щоб його відновити. Отак от одна акція, після якої їх обох ще й не зловили після цього, одна нічна акція, і ціла країна на 17 років зупинила кітобійний промисел. І це якби, ну, по ідеї, це взагалі саме успішна екологічна акція, яка коли-небудь була. І це зробили саме якби морські пастухи. А так, зазвичай, якщо там навіть щось шукати в інтернеті, це є, вони або заважають китобійним судам, або просто їх таранять. І, хоча я не читав, наприклад, не знаходив якоїсь інформації про те, що вони конкретно когось там потопили там, чи щось таке. Але принаймні ну, пошкодити певним чином судно, щоб воно мусило повертатися в порт, а не далі полювати, звичайно, мабуть, не складно, якщо вже не жертвувати свій корабель. Ну і друга організація, за якою найбільший бренд радикальних організацій фіксується, це «Земля перш за все». Весь світ використовує на різних логотипах «Зелений кулак», які вони перші придумали. Всі знають, що є така методика, як шипування дерев, тобто забивання в них цвяхів, аби не можна було спиляти. Це придумали також вони. І всі знають, що є така радикальна дія, як сидіти на дереві, щоб його не спиляли. І це теж придумали вони. І тут пару слів про цю організацію, бо я так, ну, щоб уявити, що це ну, ну зовсім не те, що, наприклад, я з самого початку уявляв під взагалі поняттям громадська організація. По-перше, як вона з'явилася? З'явилась вона абсолютно дивним чином з книжки. Був в Штатах такий цікавий дядько Едвард Еббі. І написав він роман, він чомусь перекладений в нас як «Банда гаєчного ключа», це неправильна назва. Але ну, щось типу «Мавпи з гаєчними ключами», мабуть, в оригіналі. І роман про чотирьох американців, трьох чоловіків і одну жінку, які їздять по Штатах, весь час п'ють пиво, викидають пляшки з вікна, коментуючи це тим, що якби мене не питали, чи будувати тут дорогу, скидають в каньйони трактори, пиляють бігборди, щось там підпалюють і руйнують все, що їм здається, псує дику природу, ведуть абсолютно невпорядковане особисте життя, брудно лаються і весь час нетверезі. От. І книжка отримала такий успіх, що через пару років, вже після того, як вона вийшла, по Штати охопив масово рух, який є, по суті, отим, що описано в книжці, а не навпаки. Всі, принаймні, те, що в літературі описується, зустрічі учасників землі, перш за все, це є дружні п'янки в місці, там, де щось має бути погане з природою, наприклад, прокладатися траса, після чого всі гуртом там все навколо руйнують і їдуть собі по домах. От. Але, тим не менше, ну, це така публічна якби, форма, але, тим не менше, наприклад, шипування дерев, настільки ними поширені по Штатах, що американська служба лісів щороку в своїй офіційній статистичній звітності оприлюднює збитки лісового господарства, нанесені шипуванням дерев. От. І тому якби п'янки п'янками, а все ж таки кожен там в себе, хто де знаходиться, дійсно досить серйозно щось робить. І тут ще цікавий момент, до речі.
вся література присвячена землі перш за все, вона має такий образ, пов'язаний з греблею цього Гленд Каньйона. Сама велика гребля, яка зараз є. І в них, власне, коли була перша акція, тоді не пам'ятаю, який це рік, чи то 86-й, чи перший раз, коли вони презентували свою організацію, вони провели таку акцію на самій греблі. Ну, от і вийшовся як каньйон. О, тут вже річка. От, і тут є така гребля. От, вони виготовили з чорного пластику макет тріщини і розгорнули його вниз греблі. І це виглядало так, що начебто греблю розколює тріщина чорна. От, їх після цього всіх заарештували, звичайно. От, хоча вони нічого не зробили, крім того, що звісили, ну фактично банер звісили з... А за що, извините? Ну, я не саботаж, знаю, це було... Типу, щось, і мені тоді, якщо це було в 86-му році, то мені було тільки 3 роки, я був в Україні, тому я не знаю. От. Ну, власне, сьогодні дуже багато де в Штатах вони досі якби існують. І, наприклад, ну, найбільш, мабуть, тривалий по часу лідер землі, перш за все, Дейв Форман. Зараз, я, до речі, не знаю, чи він ще живий, він вже такий старенький був. Він дуже достойно свою кар'єру активно закінчив тим, що його посадили на 35 років за завалку 5, по-моєму, опор високовольтної лінії від атомної електростанції кудись там до якогось каньйону, де щось планували будувати. І багато хто з них насправді дійсно закінчив свою кар'єру в формі ув'язнення, але тим не менше це організація, яка от як вона з'явилася в вигляді у тому описаному в книжці, так вона якби не змінилася зовсім. Ну і звичайно на сьогодні це вже я не вважаю, що це ну і до речі, за ними також, крім цього логотипчика зеленого кулака, також за ними закріплена якби поняття те, яке ми називаємо екотажем, тобто саботаж, знищення природи. Тому що, от, наприклад, є фільм, який точно ж всі бачили, «Якщо дерево впаде», про більш радикальну організацію «Фронт визволення землі», яка просто займалась спалюванням донедавна лісопилок із офісів лісозагатівельних компаній, деяких підприємств, це вже не є саботаж. Тобто це вже щось, в чому є вірогідність якоїсь шкоди людям. Тому що, з одного боку, от фільм, я не знаю, ну якщо хтось не бачив, то тим більше буде, якби подивившись, вже знати цю інформацію. Фільм показує лише частину активістів організації. Ну, до речі, головний герой фільму Деніел МакКован, він ось потім він там свої 7 років сидів у в'язниці. Ми теж йому писали з Олегом Андерсом листа такого зворушливого, не знаю, чи він його отримав. От, і фільм показує, що от, власне, були такі от активісти безкомпромісні, там спалили те, там спалили те. Потім якби один всіх здав, а МакКован сказав, що він бере все це на себе. І по американським дивним законам замість 336 років ув'язнення їм сказали, ну ладно, раз ти такий молодець, тоді посадиш 7 років. От, раз ти сам на себе всі, а інших взагалі не посадили. Але це стосується тільки тих людей, які показані в фільмі. Коли була презентація фільму у Харкові, Маршал Керрі, який його зняв, задавали питання, і він сказав, що, правду кажучи, є інші активісти організації, які дійсно швидше за все пожиттєво ув'язнені. Тобто, судячи з усього, все ж таки вони робили щось, що призвело до загибелі людей. От. І він якби головна його, ну він намагався, ну фільм виглядає так, начебто він нейтральна журналістська робота, але насправді це не нейтральна робота, він все ж таки не показав лише тих людей, яких вважав, ну по певній моральній там мірці виокремив героїв, але не сказав нічого про тих
хто дійсно перешагнули оцю межу якби саботажу і пішли далі. От, ну і власне, крім Earth Liberation Front, є ще Animal Liberation Front, який, ну я в принципі так розумію, принаймні позиціонує себе як взагалі самі радикальні, тому що всі там, де не подивишся на фотографії Animal Liberation Front, це завжди люди в чорних масках. Завжди все це в таких чорних тонах, але насправді я з одного боку досить таки критично ставлюсь саме до Animal Liberation Front, а з іншого боку, дійсно, за цими людьми є такі чималі подвиги. Ну, власне, спочатку про критично. От, тому що ну, достатньо там подивитися, я дивився відео на сайті російського, там ну, фронт освобождення животних, коли там хлопці так само в чорних масках викрадають, руйнують віварій, викрадають з нього лабораторних мишок і випускають їх в осінньому лісі. От, де зрозуміло, що, ну, по-перше, ці мишці вони просто до ранку замерзнуть, мабуть, а якщо і не замерзнуть, то всі там хижаті є в лісі, побачивши на цьому листі цих білих мишок, які ходять і не дивляться, де наш взагалі цей кормікорм там чи що. От, звичайно, що вони всі не вижили там і, мабуть, 2 днів. І відповідно, насправді не зрозуміло, для чого ця була акція. Тобто, якщо ти здатен зважитись на настільки серйозну акцію, яка в гіршому випадку для тебе досить погано закінчиться, то все ж таки, мабуть, краще зусилля направляти там на щось інше. От боротьба, наприклад, з промислом хутряних звірів, от, наприклад, боротьба з добуванням більків. От коли дитинчата тюленів, їх же ж так не можна якось вбити там. Ну, я не вважаю, по-перше, що треба, чи там можна, але мається на увазі, що для того, щоб його шкірка зберіглась, його можна просто забити палкою тільки. От, і відповідно, зрозуміло, от люди, які цьому протидіють, як би там вони не ризикували, це теж, оце дійсно, з боку фронту визволення тварин, чимало, якби, відомо акцій, які там закінчувалися загибеллю активістів, саме пов'язаних з тим, що вони не давали вбивати більків. Це зрозуміло, що тут очевидно, що ось тварина жива, і ти своїми діями не даєш її вбити. От, а коли ти своїми діями просто назначаєш день загибелі тварини, то якось воно, ну, швидше за все, деякі люди, які приходять в цей, власне, рух у фронт визволення тварин, можливо, це люди, які просто хочуть чогось радикального, деякі з них, а не якісь свідомі речі роблять. Або там теж є прекрасне таке показове відео, коли з зоопарку теж викрили єнота, випустили його в лісі, він такий стоїть, дивиться, він ніколи не бачив нічого за межами своєї клітки, судячи з усього, мабуть, і народився в зоопарку, і звичайно, що у нього немає ніяких шансів. От, інша справа, коли от десь піти на пташиний ринок, наприклад, в Києві, на Куренівку, от, і там постійно продають птахів, зловлених в природі. Вони весь час завжди б'ються в клітці, і, наприклад, визволити цих птахів, це є нормальною штукою, вони будуть вдячні, тому що вони знають, як жити за межами клітки, а не навпаки. От, і тому мені здається, що принаймні на от з того, що я бачив там інформацію, принаймні, про російський фронт визволення тварин, то далеко не всі акції адекватні. Ну, шанси не все одно ж дають. От навіть 2 дні цим мишкам на природі, це все одно... Ну, з Вімарія багато мишок можуть просто попродавати потім в якісь там в живі куточки, в школах. Там. Це ж не обов'язково, що всім їм зроблять трепанацію або там ще щось інше. Тут теж є такий момент, що... Природа сама как бы розпорядиться, що з ними произойде. А можна таку ремарку? Просто... Свобода, опять-таки, дать им дать возможность. Нету такого дать возможность лабораторному животному, да, которое родилось в лаборатории. Вот он же сказал, что Алексей сказал же, что только те, которые были в дикой природе. Это как бы кайфануть перед смертью. Лучше, чем без кайфа. То есть, это не люди. Как минимум, морально складываться эти штуки досить неоднозначно, якщо так зовсім уже пробувати коректно сказати. От, ну, це набагато якби менш виправдана акція, ніж врятувати кілька сотень більків від того, що їх там планують забити палками. І до речі, ще така річ. Та акція не в інтересах животних, звините, звісно. Я просто теж хочу внести ремарку, що не всі такі акції АЛФ, які... Звичайно, не всі. Я сказав, що це... Це якраз я з цього ж почав, що є от такі от окремі, які от мені запам'яталися. Ну, це
Але з іншого боку є дуже багато речей, дійсно виправ. Наприклад, акції їхні пов'язані там з живодернями, наприклад. Це взагалі дійсно, коли тварин або вирощують там, або що ще гірше ловлять. Для того, ну і в результаті, знову ж таки, технологія, вибачте, така таке враження, то йому страшно, що в нього немає ці. Ну, для тварини це колосальний стрес. Так само, як дикну тварину помістити в клітку. І навіть, от, ну, можливо, багато хто пригадує, коли там перший раз в житті довелось посадити кішку в переноску, як вона б'ється головою там, усі, там, в стін тієї, там, цієї переноски. І то кішка, вона звикла жити хоча б в якихось рамках там, кімнати, спати в якомусь там своєму будиночку. А дика тварина, яка ніколи цього не бачила, для неї це колосальний стрес. Не говорять, ну і відповідно навпаки, це теж стрес. Ти їй не поясниш, що тобі стало класно, ти тепер вільний. Йому потрібно, ну, якщо тварина не знає, що взагалі робити, крім того, що чекати, коли їй там дадуть якусь їжу. Інша справа, що, звичайно, це можна би було робити з певною реабілітацією. Хоча це складно і довго, але теоретично це можна. А може, вибачте, а може оці люди, які таке роблять, там побили вікна в віварії, там випустили єнота в нікуди, випустили лабораторних мишей в нікуди, може вони взагалі там заслані для дискредитації? Не виключено. Ну, інша справа, що я просто дуже хочу, щоб, ну, чуючи про якусь наступну акцію на захист тварин, все ж таки чути про акції, про які захочеться сказати, клас, оце от молодці. А які в Україні такі от акції були от серйозного? А от саме направлених на тварин я не чув. Я теж не знаю, тому я задав вопрос, тому що я вчився. Я, наприклад, знаю точно, що в Закарпатській області, тільки не знаю, десь в районі Мукачева, є група, яка в чорних масках ловить браконьєрів з електролудочками, палить їм машини і наносить там незначні тілесні ушкодження, скажімо так. Там, можливо, місцеві. Ну, я чув таке, що от конкретно, ну, електролудочка — це штука, до речі, хоча так, ну, більшість людей не сприймає там просто фауну водойм як купу життів, але це десятки тисяч життів. Там ця електролудочка там в межах 20 метрів знищить стільки всього, крім риби, навіть, що годі уявити там стільки це маленьких життів. І я от таке саме чув, там якась група, причому вони ще й школярі всі, в Олександрії Кіровоградської області. Теж там ловили, якось там толпи ловили, значить, браконьєрів і притягували їх в міліцію, щось таке. От. Але от таких якихось акцій, які можна там, ну, крім, були якісь, ну, окремі були акції проти там хутра, наприклад, але це не були акції такої якоїсь прямої дії. От. Ну, це коло якщо магазинів цих, наприклад, ну, там хутро України стали з плакатами. Да, таке точно було, щось навіть червоною фарбою заляпували. Ага. І виставку ми колись років 6 назад облили червоною фарбою якусь виставку мисливської зброї. Угу. В Львові ж постійно зараз, в принципі, максимально зменшили кількість пернатих птахів для фотографування. Вони з'яли десь близько 10 орлів червонокнижних. Ми в Києві звільнили більше 50 голубів. Просто за один раз забрали у тих фотографів. Ну це так. Ну це трошки інше. Тому от у нас, якщо говорити. Видите же, голуби, вони ж теж домашні, вони ж теж з голуб'ятні, вони ж все одно не можуть жити в природі. Ні, ну, а казав, ми їх не відпустили. От. З приводу цих тварин, це взагалі, з якими фотографуються, тому що з одного боку це типу заборонено, а з червонокнижними так і взагалі. А з іншого боку, у Львові поки що дійсно саме успішна була акція, коли багато цих тварин відразу забрали, плюс там ще потім були ж серйозні там на них нападки вже на те місце, де їх перетримували. Але дійсно велика проблема, куди дівати цих тварин. Тому що набагато частіше навіть люди зіштовхуються з тим, що бачать десь поранену тварину в природі, і якби навіть ці люди, ну, мабуть, що крім присутніх, ну, як правило, з такими випадками зустрічаються люди, які не займаються охороною там тварин чи просто природи. Але навіть якби таких тварин знаходили саме ті, хто налаштовані надати їм допомогу, то швидше за все, у нас майже немає реабілітаційних центрів. От є в Галицькому національному парку невеличкий реабілітаційний центр для птахів хижих,
А все інше це зоопарки. Тут більшість людей, які займаються охороною правами тварин, просто борються з зоопарками. Тут виходить, що зоопарк це практично єдине місце, куди їх можна віддати. От. Ну і звичайно, реабілітаційний центр для ведмедів в Національному парку Синевир, це дійсно, хоча це не радикальна якась дія, але це дійсно здобуток, такий конкретний практичний здобуток в галузі охорони тварин, тому що, ну, принаймні, ті ведмеді, яких туди зараз перевезли, вони просто з таких жорстоких умов були. Цей, чого вартий цей Потап з Луганська, що в нього просто там вся була кривавлена шия, тому що, ну, він повністю вся шкіра навколо шиї була зірвана. От. І дійсно, от поява такого реабілітаційного центру, куди дійсно забирають тварин з жорстоких умов і перевозять, це як класний такий крок на зустріч якомусь переосмисленню. От. Але справді Сергій мене просив інше розказати. А що ж можна зробити самому? Ну, власне, я про охорону тварин, до речі, особливо не скажу. От. І мені здається, що з одного боку це як, ну, типу, як з виживанням в природі, що якби в будь-якому випадку треба імпровізувати, коли є якась можливість щось зробити корисне, не дати там щось знищити. Але найбільш така, все ж таки, найбільш поширена штука з таких практичних радикальних природоохоронних дій – це шипування дерев. Дуже багато людей насправді за різний час стільки там про це говорили, задавали, ну, питання, типу, а що про це думають дерева, коли в них забувають цвяхи. Тому я відразу почну з цього, щоб ніхто не запитав. І зразу теж на якій висоті? Зараз. Я просто почну з того, щоб, об'єм, щоб ніхто далі... Технологію, пожалуйста, теж. От, і ідея в чому? Ну, по-перше, те пошкодження, яке отримує дерево від цвяха, воно в рази менше, ніж, наприклад, від гілки, яку зламав вітер, або якийсь там яструб, який просто відламує собі гілку для того, щоб побудувати гніздо, або дятел, наприклад. Вони всі наносять дерева набагато більші ушкодження, і для дерев це не страшно. А по-друге, навіть от деякі садоводи, коли я, до речі, не знаю, в чому фішка, але факт, що деякі садоводи, коли в них починають всихати яблуні і груші, вони забувають в них цвяхи, і вони на якийсь ще, на стільки ще років починають себе краще почувати. Як прививка виходить така. Тобто... От. І в принципі для дерева це є невеличке ушкодження, яке, по ідеї, вбереже йому життя. Таке собі щеплення. Yeah. От. Власне, в чому смисл? Так. Намалювати, якщо можна намалювати. Можна. Причому ми зберігаємо всі дерева, що всередині. Да. Ми периметр робимо. Зараз я розкажу. Так. Це буде дерево. Ага. Ну, ладно, зараз розкажу по чому. Так. Потримати? Ні. Я не чула нікого. От, значить... Власне, в чому смисл? Дерево, ну, більшість дерев, коли-небудь захочуть спиляти там лісники або зеленбудівці, і ті, і ті розраховують на те, що буде збережена його деревина. Незалежно, чи піде ця деревина на дрова, чи піде вона там на якийсь на ділову деревину, як вони називають. І, відповідно, дерево ніхто не буде пиляти на такій висоті. Такі дерева завжди будуть пиляти максимально низько. От, на висоті від 10 до 30 сантиметрів від землі. Від землі, так. Ну, там, де це можна зробити, грубо кажучи, щоб бензопила не зарилася в землю. От. І лісників, до речі, і штрафують, якщо вони там не по нормативам пиляють. Тому, якби в будь-якому випадку пилятимуть вони дерево, ну, десь тут. От. Як правило, якщо на гарний товстий цвях бензопила напарується, вона або рветься, або принаймні виламується там зуб, або вона тупиться, і відповідно, можливо, там і не з першого цвяха, але все ж таки вона буде виведена з ладу. Якщо це якийсь районний зеленбуд, наприклад, в Києві, то він буде чекати наступного року, щоб йому виділили гроші на нову бензопилу, наприклад. Yes. От, якщо це у лісників ситуація краща, у них це їхній безпосередньо, але тим не менше, це конкретний, це, ну, по-перше, це затримує роботи. Можливо, ну, для охорони природи в населених пунктах це дуже важливо тим, що ну, от сьогодні прийшли пиляти дерева, наприклад. Можливо, до завтра ви встигнете зібрати там весь двір, який вийде захистити сквери. Можливо, навіть потім ще хтось піде в суд і це все відсудить. Але якщо до завтра дерев не буде, то ваш смисл вашої активності якби пропаде буквально через кілька годин. Тому якби в місті це взагалі дуже актуально, а в лісі актуально, коли
відомо, що планується десь вирубка, а це завжди можна побачити, от коли йдеш по лісі, там стоять такі невисоко дерев'яні стовпчики, не пофарбовані. Це стовпчики виділів називається. Весь ліс поділений на квартали великі, квартали на маленькі виділи. І на цьому стовпчику написано, в якому році які мають відбутись роботи. От якщо, наприклад, там написано там ГК-2014, це значить рубка головного користування, тобто суцільна, яка має бути проведена в цьому році. А ви навколо бачите дерева, тобто значить, вона відбудеться через якийсь час. Відповідно, якщо там по периферії ділянки, яка, на вашу думку, загрозлива, дерева зашипувати, це може вберегти, в тому числі, ті дерева, які всередині. Ніхто ліс не пиляє зсередини. Якщо це є суцільна рубка лісу, то це є рубка, яка послідовно по технології рухається в одному напрямку. Ну, в парках інше. Ну, це вже таке. Власне, в чому смисл методики? Просто в дерево вбиваються цвяхи. Ну, насправді, не просто. Для цього потрібно, я, на жаль, не зрозумів, хто мені останній раз не повернув молоток, тому що я змушений був взяти цей. Він, звісно, видно, що його він вже бачив в житті, він багато забив цвяхів. Його фарбували, щоб він щоб в чорний колір матової фарби, щоб його не дуже було десь там видно в траві, якщо від себе відкинути, щоб він блискучою жовтою ручкою не світився. От. Але, тим не менше, це молоток маленький. Молоток, який зручний для шипування дерев, має бути, ну, хоча б, ну, не знаю, 2-2,5 кілограма. Один удар забити? Ну, за один ні, але буквально, щоб за, там, може, 5 ударів його забити. Цей трошки, цей менше, ну, є такі молотки, які така болваночка, начебто. Я так і не зрозумів, хто мені їх не повернув після останніх там шипувань, але тому я приїхав без цього. Значить, для шипування потрібен молоток, потрібні рукавички і цвяхи. Цвяхи, значить, знову ж таки. Просто щось там позабивати або позабивати смисла немає, треба, щоб це подіяло. Бо інакше сили будуть витрачені. От, тому цвяхи треба від краще, не менше 150 мм. Ну, тобто, отакі, це вже, це ще, мабуть, маленькі. А такі це вже самий раз. Це двохстотка, так? Так. От. Дуже зручно для цього мати, власне, таку от штуку, коли є одна рукавичка з цвяхами. Її теж, якщо це, ну, не така, як я взяв, а яка-небудь жовта, там, коричнева, можна зараз різнокольорові продаються. Якщо там зовсім щось не так, її теж можна кинути там десь в листя. Якщо їх там багато, взагалі, то воно ще й не сильно зазвенить. От, і вони не розсипляться, потім всі разом дістати. А другою рукавичкою тримати молоток, тому що дуже швидко цей натрутиться мозолі. От, ну, ладно, я без рукавички буду. Ну, хоча ладно, це ще тільки. Ну, в чому, власне, смисл? От ми уявили з вами, зараз я дістану менше, ті цвяхи більше. Так. Дуже часто ображаються дівчата, що їм не дають забивати цвяхи. От. Хто питати буде? Ну, це таке, да. Ну, насправді бажано, щоб це робив хтось, хто і правда може в кілька ударів забити цвях, тому що далі він почне гнутися, якщо його довго тюкати там. От. І ідея в чому, що от, ну, десь зріз прийде тут. Важливо, щоб він де б тут не пиляло, щоб все ж таки в результаті попали на цвях. Тобто от уявляємо, що є один цвях так, один цвях так, один так, ну і десь там з іншого боку. Ще. От якщо ми їх всі під таким кутом заб'ємо, от в цьому... Кут десь 45, так? Да? Ну, можна, бажано, може і більше. От, ну, чим більший кут, тим якби, це більш ефективно, звичайно. От, і в результаті, в цьому, от, якщо тепер намалювати тут, ми ще отримуємо. От зараз це у нас буде стовбур. От. В результаті ми на цьому стовбурі отримуємо раз, два, три, чотири. От, а це що значить? Ой. Що будь-де пила наткнеться на цвях. Да, це... Ну, може все одно четверть дерева срізати, серйозно повредити. Ні, ну, тим не менше, і виходить щось. Кожен цвях, ну і сумарно вони всю цю ділянку перекривають. Ну і, скажімо, якщо це стосується там багатьох дерев, там не одного, двох, трьох, а там десятків, от. То звичайно, що це така дуже гарна інвестиція в подальше життя всіх цих дерев. От всяких там
від землі, перш за все, в книжечках, там є всякі такі красиві фрази, типу там, коли шипувати дерева, там правильна відповідь, як найраніше, там, наприклад. І багато є таких різних речей, які говорять про те, що, ну, в принципі, якби один раз забивши в дерево цвях, ти його там лишаєш на десятиліття, і якщо це дерево захочуть спиляти, наприклад, через 20 років, вони з такою ж успішністю напоряться на цей цвях. Там всередині кисню немає, і дерево його нормально горне. От, наприклад, навіть коли там наприклад, я коли з яблуні цвях висмикував, ззовні він весь заіржавів, а всередині як новенький. Тобто він там нормально себе буде почувати. От, і дерево буде вдячне за це ще досить-досить довго. Є ще така, звичайно, теж задають питання, а що буде з цим, значить, з лісорубом, зеленбудівцем або просто дядьком, який буде пиляти, як швидко йому відірве ногу бензопила, яка, значить, відірветься. Вона не відірве йому ногу по тій причині, що, в принципі, бензопила, вона може рватися, вона вся, вони всі мають такий... Щити на ноги і щити на руки. Ну, сама бензопила має такий обмін, і, власне, спрямування... розривом. Як це сказати, вилітало. Ланцюга, да, ланцюг вилітає вперед. Тобто, якщо хтось буде один пиляти, а другий там ляже і буде дивитися, як на зустріч, тоді, звичайно, да. От, але стільки так ніхто не робить, то воно вилітає вперед і нікому, ну, людям зашкодити не може. Ну, заклинит, взагалі. Чесно говоря, от я так представив, скільки я різав, от, в принципі, як би, по опиту. Ну, якщо заклинить, метал попадає, то воно може заклинить просто, ну, саму цепь. Ну і хорошо. Ну, так я же говорю, що якщо при такій технології, вона клиниться. І тут ще такий момент цікавий, що крім того, взагалі бензопила вона може порватися, це всі знають. Буває ще багато де після війни залишились різні там залишки металу в деревах. Інколи вони навіть на сучках робляться. Сучки теж бувають дуже міцні, тому якби ніхто не здивується, ну, будуть лаятись, там, негарно висловлюватися, але це не буде культурним шоком, якщо бензопила порветься, ну, ланцюг. Є такий ще, звичайно, якщо мова йде не про якусь далекоглядну там акцію, от є якась цінна територія, яку ви хочете, щоб вона такою зберіглась, можна потихеньку собі ходити, от, наприклад, там, в Києві практично вся Лиса гора зашипована, весь Протасів Яр, там, пару кварталів там Білочанського лісу, що я ще знаю. Не палеточки. Там... Голосіївський ліс. Не знаю. Ні, а та Лиса гора де ти, на яких місцях, що вона зашипована? Та майже вся. Майже вся? Я думаю, ну, я не звертав увагу, я там теж дуже часто буду. А воно не видно. Я інколи, да, ну, так... інколи ну, я так не можу всього знати, але я знаю, що Лиса гора, по ідеї, має бути вся зашипована. Причому десь 2004 чи 2005-го. На Жуковому острові багато у нас колись навіть така була тренінг, такі по шипуванню, тут так багато чоловік 40 приїхала. От. Якась приїхала анархічна група з Донецька, так цікаво, якусь газетку свою привезли, теж там шипували щось. От. І в результаті що виходить, що якщо це така просто далекоглядна інвестиція в здоров'я дерев і в життя, то просто можна потихеньку ходити на вихідних. От, і не забувати з собою там кілограм цвяхів, молоток. Кілоскоп, я дерево шипую. От, і тому, але якщо це є акція направлена на те, щоб конкретно щось зупинити, тоді дійсно можна залишити табличку, що обережно дерева зашиповані, або в дерева, чи або не зрозуміють, дуже чітко написати, в дерева вбиті цвяхи, пиляти небезпечно для життя. От. Да, я читала теж, що в Америці там не шипують, возможно, всі дерев'я. А на одному участку зашипують 5 деревьев і просто пишуть, що тут там 5 деревьев зашиповано. Но неизвестно какие, поэтому там исходя из техники типа безопасности, они должны, ну, не должны ничего рубить. А я хотела спросить, а что со шляпками гвоздей? Ну их сейчас видно? І тут ще такий є момент. Якщо, ну, можу шукати металошукачем. О, тому можна манюсити тих цвяхів там натюкати і
і в принципі будуть шукати, потім всі дерева виявляться за шиповником. От, хоча я зараз відповім на це питання, бо у нас був дуже неприємний випадок. В Житомирській області є, ми знайшли там шматок лісу, ну там ті, ну, мінімум по 300 років доби, він дуже такий невеличкий, може сумарно, ну от як оця от галявина. От, і там кілька разів їздили ночами, його шипували, бо там була, воно відмічено було підрубку, а дерева там, я не знаю, ну тільки в три обхвата, дуже-дуже класні дуби, і ми дуже хотіли його якби встигти зробити заказником, але якось приїхали подивитись, що там, а коротше, лісники все ж таки якось спиляли. Ні, не так. Вони якоюсь штукою здерли кору з дерев, і тоді вже цвяхи видно, і спиляли повз цвяхи, і так і залишили лежати, типу, в назидання, що от... Але це було, я думаю, що це було, ну, по-перше, вони все одно не отримали деревину, і це було просто таке, вони хотіли, щоб таке не сталося десь в іншому місці, тому доклали таких якихось надмірних зусиль, просто щоб убезпечити свій лісгосп від таких подальших акцій. Оце один був такий негативний досвід. От, про шляпки. Ну, в принципі, я не став з собою вести. Можна по технології, треба такими здоровими кусачками їх в останній момент відкусити і добити так. В принципі, якщо десь там в тріщину кори забивати, от, наприклад, край цього молотка видно, добивав багато цвяхів, і так його в самий кінець туди добити, то його просто не помітять, де воно. Дерево протягом доби, дерево, ну, от, як то кажуть, дихає, ну це неправда, так сказати, але дерево там частково змінює свій діаметр і десь за... Там пару місяців цю шляпку, яка здобита там десь в тріщинку, її не буде видно. А потім зверху наростуть лишайники, мох. І... Тому, якщо у вас немає цих от таких здоровезних кусачок, або вони не влазять там, не знаю, в сумочку, в рюкзачок, от, то це невелика проблема. Я думаю, що це не дуже сильно вплине на ефективність. Тому що у нас, ну, просто лісники і зеленбудівці до такого не готові, і тому якби якихось відпрацьованих технологій висмикування і пошуку цвяхів у них немає, і от, власне, отак от. І нереально витащити навіть гвоздодером, якщо він під углом забитий в кору, це взагалі дуже складно. Нереально. Ні, ну, можна, але... Ну, багато зусиль. Ні, да. Давайте почнемо з того, що у нас менталітет всіх славян заключається в тому, що якнайшвидше зробити роботу. І якщо їм, особливо якщо вони там на державній службі, да, то їм треба швиденько, є час, години у них, які треба. І якщо не вийшло щось, пожалуйста, все. Вони кидають і переходять на щось інше. І все. От на тому. І тут ще такий момент, що якщо дерева рубаються для того, щоб отримати деревину, то оцей, ці цвяхи, вони все, це вже ніяких дошок вже не буде нормальних з цієї деревини, і відповідно смисл рубати дерево, якщо воно більше не коштує тих грошей, яких воно коштувало до забитих цвяхів. Тобто, в принципі, ну, насправді я зараз дуже боюсь цієї зими, яка нас всіх чекає. От, бо я думаю, дуже-дуже багато хто спробує перейти на опалення дровами. Тим більше, я думаю, що можливо там взагалі ніхто не уявляє, що буде з газом, чи він взагалі буде. І відповідно, я думаю, що з цього року кількість дерев, які будуть просто рубатися просто людьми, не лісниками, а звичайними якби людьми для того, щоб просто обігрівати свої оселі, дуже сильно виросте. І тут одне діло, якщо це є, ну, не знаю, якась посадка якоїсь чужорідної рослини, там, типу акації. Інше діло, якщо може і правда якийсь заповідний об'єкт, де якісь там дерева, які, ну, дійсно буде серйозної втрати, якщо їх вирубають, а ніхто розбиратись не буде. Тому я думаю, що актуальність таких акцій найближчим часом може сильно вирости. От. Інша справа, ну, але все ж таки ще раз, що збираючись на таку от акцію, обов'язково треба спробувати десь собі щось забити, тому що якщо потім прийдеш і виявиться, що ти там не можеш його забити, то буде прикро і взагалі це все коштує грошей. Цвяхи ці всі. От. Ще така дивна порада, що дуже складно забити в граб. От. А як він виглядає? Він виглядає.
не знаю, як показати. Ясінь, да, по-русски, да? Граб. Ні, граб у мене є граб. Граб є граб, да? Його барабанний палець йде, що він дуже твердий. Так. І от його починаєш бити, він так тук-тук-тук-тук, і все, і далі не забивається. В інтернеті. От, от в дуб нормально забити, там, наприклад, в якусь там березу взагалі, мабуть, можна за два удари забити. От, але дуже-дуже складно з грабом. Ну, просто, якщо що там будь спробуйте, в одне-два дерева не заб'є. І у нього ще така гладка кора, там не сховаєшся. Отут тут можна десь там, ну я правда, так не дивлячись. А, він сіренький граб такий, так? Сіренький такий, да, гладка кора. І гладкий, як шван. От, звичайно, некрасиво виходить, от якщо там починаєш забивати. От, а воно так раз, коротше, і отак от зробилося. От, і... ну, звичайно, що його там можна пробувати висмикнути, але якщо це сталося не на такому етапі, а на значно більш пізньому, от, то треба мати з собою що-небудь, що допоможе вам його висмикнути, бо так от лишати от ті от палива, десь там пробувати його якось пристукати, там, його ж все одно буде видно. От, тому якби треба з собою все ж таки побажано мати ті скусачки, от, а щоб ну, хоча б відкусити оцю от загнуту частину. От. Ну, власне, така от штука, все інше це імпровізація. Ну, наприклад, все інше це, наприклад, коли там зустріч там з міліцією, з лісниками. Ну, з одного боку, гуляю. Краще з міліцією, кстати, ніж з лісниками. От, бо тому, міліція що не знає. Лісникам якби буде байдуже, де там що заборонено, що не заборонено, коли ви якби руйнуєте там власне їхні прибутки. А міліції можна задати питання, власне, чим це заборонено. Тому що шипувати дерева нічим не заборонено. І, в принципі, для міст, для зелених зон населених пунктів є така такса для обрахунку збитків, нанесених зеленому типу, господарству, пошкодженням дерев. І там є до ступеня припинення росту, до ступеня неприпинення росту. Ну це типа пошкодження до ступеню неприпинення росту. Але це треба, щоб була не міліція, а екоінспекція, яка ніколи не їздить, вона просто не обстежує територію, на жаль. Треба, щоб це все оформили, всі ці акти, протоколи, всі ті передали в суд, суд там щось це, і тоді вже. От, цього ніколи якби не буде, ні з ким ніколи цього не було. Тому якби в населених пунктах, звичайно, якби треба бути обережним, але треба завжди пам'ятати, що це нічим не заборонено. От. І що молоток можна використовувати не тільки для самооборони. Так, да, якщо що, то... Ти роботиш на меблевій фабриці. От, ні, ну... Я думаю, що якби претензії до людини, яка навіть десь у метро буде їхати з молотком, я думаю, не може бути. Ні. Якщо він буде окривавлений, можна бути. Ні, так. Ну, можна їхати з ножницями, там, з вилкою, там, не знаю. Тобто реально статті ніякої такої ні в Гражданському кодексі немає, да, що там за пошкодження от... А де пошкодження? Я там. Вважаю, що це не пошкодження. Ні, ні, певно, ні. Просто цікаво, юридично ніякої нема. Юридично, от прямо ніде не написано, що в дерева не можна вбивати металеві предмети. Угу. Не було ні до якого активіста такої? Я такого не чув. Яка екстремізм? Типу, ні, побили просто. У нас є. Ні, ну, ні, ні. Хобі, он справді таке хобі. Хочу, ходжу по лісу, да, там от. Люблю, типу. Люблю, да. Тренуюсь. Успокаюсь так, да. У нас колись були претензії до там групи альпіністів, які на Лисій горі там між деревами понарозтягувалися тих там тих повітряних комунікацій. От, і там, то вони там такі якісь серйозні скоби повбивали в дерева, це ж все плюс натягується, власне, там на схилах дерева потім можуть падати. І нічого не вийшло, тому що навіть там забити якісь величезні скоби, потім там кілька чоловік між деревами висить, там, то це теж виходить, що це нічим не заборонено. От, і це добре, бо от в Штатах заборонено, там все це рахується, відслідковується, а у нас поки що. Ну. У них просто це вже в більшій мірі розвинуто, і це вже вони реально зрозуміли, що треба краще це прописати десь в якомусь там законі, да, і за це штрафувати. Якщо народ б'є рублем, да, там, тобто гривнею, да, і якби це найкраще працює. Ну, якщо даному, там так само, да? В даному випадку це якраз от саме удар, ну, те, що є, мабуть, самим ефективним таким от якимось ідеологічним вектором в
екологічному саботажі, те, що зробити щось, після чого знищувати природу стане невигідно. От десь, ну, наприклад, які ще такі, можна навести приклади, ну, скажімо, перекривання доріг. Багато хто займається перекриванням, перекопуванням доріг кудись де. На жаль, зараз дуже популярними стали різні там перегони на джипах, на квадроциклах. І одне діло там робити якусь серйозну там довгострокову акцію там в пресі, там проводити якісь акції. От у нас 3 роки тому меншого Януковича на джипах через поліські заповідники. І дуже класно, що багато хто приєднався до цієї штуки. І дійсно там буквально за тиждень змогли примусити їх змінити маршрут. От. Але з іншого боку, ось де тут десь отак от кілометрів 10. В ту сторону починається заказник Козинський в заплаві Дніпра, там вище Українки. Ну не 10, трошки більше, мабуть. І там практично цілорічний табір джиперів, там все перемолочене. Це навіть на космічних знімках видно, що там просто все рослинний покрив знищений, там різні у них набудовані там маршрути для того. От, і там народ потрошку пробує перекопувати дороги, щоб їм важче було туди заїхати, якісь шипи робити на дорогі, але про це говорити якби складно, тому що це ну, де і як перекрити дорогу, це можна уявити тільки будучи на місцевості. Якщо десь є там вузький десь проїзд, де лише дорога вузька між деревами, наприклад, це можна спробувати завалити там стовбурами, або саме тут перекопати, або якщо є вузький перешиток між двома озерами, його перекопати, з'єднати озера. Але це все треба імпровізувати вже на місцевості. От. А з таких от ще якихось акцій досить прямої дії, звичайно, дуже таким впливовим на людей є всування різної реклами там, і таких речей. Тобто дійсно, мені здається, у нас дуже мало хто приділяє цьому увагу. Але, наприклад, коли я тут заходити туди не збирався, потім не побачив, що там все облите червоною фарбою. Ось була на Львівській площі кілька років тому виставка мисливської там зброї, всяких таких, там не тільки зброя, там якісь, ну, обладнання там різне якесь їхнє. І хтось, і загальний там таку на всю стіну був з вулиці банер, все це залите фарбою, причому дуже добре було видно, що це була фарба в шкарлупках від курячих яєць. От, ну, шкарлупки там валялися, відповідно, було видно, тобто принесли там в цих шкарлупках червону фарбу, все закидали, воно так. Або там люди в деяких інших випадках теж, коли треба просто залити щось фарбою, ну, як правило. Ти крутіше, ніж лампочки. А? Ти крутіше, ніж лампочки. А що лампочки? Лампочки. Але не повігано. Лампочки теж саме можна робити. Ну, знаєш, лучше лампочки. А пакетики не підходять? Ні, я кидаю пакетик, а він до мене стримує. То кому покрасив. Ну, я не знаю, може ти не сильно хитиш. Я бачив, вибачте, на стіні рідного біологічного факультету, просто лопнувшу таку розбризкану пачку майонеза, то можна здати так кинути пачку майонеза, щоб вона розірвалась. От. Але я... Не знаю, ну, хоча шкарлупка від курячого яйця – це не повігано, по-моєму, це краще, ніж бити лампочки. Вот. Ну, ще є, типа, в шарики заливають фарбу, такі тоненькі, самі дешеві шарики, вони витримують навантаження фарби, але не витримують, бо ти їх кидаєш. Ну, може бути, ну, це таке, тобто, поле для експериментів лишається. Ну, так, ну, хтось якісь робили, я навіть колись бачив схемку, як це зробити. І якийсь є варіант орігамі теж в такий шарик складається. Uh-huh. От, якщо дуже, але його, але ж його треба от відразу туди щось налити і тоді кинути. А так от, щоб з собою принести десь там за там 5 секунд дістати це все, кинути і піти собі спокійно далі, то звичайно це має бути щось, що ти зможеш принести, провести. Десь там в метро, наприклад, тебе поштовхають, а в тебе в рюкзачку ці будуть штуки всі. От, і це... Ну, якось треба планувати. Але насправді дуже прикро, що у нас мало хто цим займається такими штуками. Бо це дуже, я розумію, врятувати там життя дерева одного. Ти докладеш тільки зусиль, будеш знати, що наступні стількись там років, поки дерево не помре своєю смертю, воно якби буде вдячне.
А інша справа, що це акція, наслідки якої бачать тисячі людей. І, скажімо, вплив такої от акції з цвяхами, це є акція направлена лише на одне дерево, і, ну, або і не на одне, але про цю акцію ніхто не дізнається. І всі так само будуть думати, що ну, вона не вплине ні на чию свідомість. А акція направлена на от така, направлена на рекламу, на щось таке. Це акція, яку дійсно більше того, її поки, якщо це якась акція там пов'язана з хутром, я розумію, у нас там не популярна десь там, не знаю, там роздягнутися, облитись фарбою, десь там лежати на асфальті. А в світі це популярно і це показують по телебаченню. Це от була класна акція десь недавно. От я тільки не пам'ятаю, в якій країні активісти, як це сказати, відігрували з себе запаковану в пластикову упаковку в Іспанії. От це було настільки круто, ці от затягнуті плівкою такі тіла окровавлені в цих начебто таких упаковочках, як в супермаркеті. Я думаю, це показувало у нас по всіх каналах. Тобто, що ж було в Іспанії, що було там, якщо навіть до України докотилося. І ефективність такої акції, по-моєму, теж дуже-дуже висока, при тому, що з одного боку ти точно нікому не робиш гірше, від цього точно ніхто не постраждає, але чимало людей над цим задумається, і саме в тому випадку, якщо це буде якийсь шок. От тут навіть можна розділити, на мою думку, якби логіку терористів, от власне, ну десь там, ну я звичайно не розділяю дії терористів. Десь там, наприклад, взяли в заручники якісь там школярів, троїх застрелили, або там якийсь корабель, взяли там половину розстріляли, половину. І насправді це направ... терористи не збираються, у них немає мети когось там розстріляти. У них є мета, щоб про те, що у них в Сомалі нічого їсти, розказали в усьому світі. От. І про це ми і так з вами всі чудово знаємо, і весь світ знає, що в Сомалі там в десятку країн навколо просто нічого їсти. Але немає якогось такого психологічного бар'єру, щоб над цим задумувались і, можливо, щось зробили. А коли там розстріляли пів якогось корабля іспанського, о, весь світ заговорив, і там нічого доброго, якась гуманітарна допомога приїхала. І хоча це якби, ну, я не поділяю такі дії, але направлені оцей сам стрес людей, шок від того, що відбулася якась погана штука, він таки примушує задуматись. Я з свого досвіду маю дуже такий приклад, коротше кажучи, сумний. От, це було в от саме по такі, саме коли щось зрушення відбулося через стрес. З давніх там ще радянських часів традиційно в Києві і багато де ще весною продаються підсніжники. От, це взагалі майже якби невід'ємний елемент весняного ландшафта в великих містах. От. Але ж продавати їх починають там ледь не з нового року. А наші підсніжники, які у нас теж є, ну, вони наші теж в червоній книзі, але їх дуже мало, вони починають цвісти десь аж там в кінці березня. Тобто ні на який день закоханих, ні на який 8 березня, звичайно, наших немає. Це все везеться з Криму, ну тепер вже не везеться. Цього року, до речі, не було вже. От. Але все ж, і ідея в чому, що ну, і великі групи людей дуже були до останнього року організовані в цьому плані. Були люди, які збирали квіти, люди, які пакували букети, люди, які наступна ланка переправляли це в місця оптового продажу в Джанкої, в Сімферополь. Люди, які везли з Джанкої, Сімферополя до Києва і Дніпропетровська, Харкова. І люди, які вже на вокзалі з потяга купляють коробку з своїм прізвищем, написаним вже готову, з квітами, йдуть десь в метро і, сховавши коробку, стоять з 5 букетиками. От бабця така нещасна, останню копійку на хліб заробляє. І, власне, а ти ж такий негідник, їй заважаєш, і взагалі пенсія зараз така, що і за світло платити, і т.д., і взагалі серце, а міліція, все таке. От. Але насправді бабця, яка стоїть в
метро і продає букети типу 15 гривень, вона зранку їх по 10 гривень, 400 штучок купила коробку на вокзалі. І так само зробила вчора, позавчора. От. І тому, як правило, це все є неправда. Ми з цим дуже якби, традиційно боролися з 2003 року починаючи. Ну, бо старші колеги набагато раніше, але просто для мене це сталося з 3-го року. От. І в п'ятому, по-моєму, році відбувся такий дивний. Це у нас перший раз в житті вдалося домовитись тоді з транспортною міліцією, що ми зробимо облаву на Сімферопольський потяг на вокзалі. Тому що в попередній день ми пофоткали, стільки коробок виносять з тамбурів, порахували, що в одному тамбурі, там їх, не знаю, стільки їх було, ну не багато, не весь потяг, але в одному тамбурі було коробок, за нашими прикидками, на 20 тисяч букетів. От, і у нас насправді була логіка яка, що треба примусити транспортну міліцію стягнути штраф, а, до речі, станом на сьогодні це 150 гривень за одну квітку. З оптового перевізника. Тобто у оптового перевізника дуже така сильна якби, мотивація, тому що от везе він 20 тисяч букетів, з кожного з яких, наприклад, наварює собі ну, хоча б 2 гривні, якщо не всі 5. От, ти поспав ніч в потязі і за це отримав там від 80 до 300 тисяч гривень. Це просто, якби, пояснювати, в чому ж його мотивація, якщо людина може заробити кілька сот тисяч гривень просто за те, щоб поспати в потязі, звичайно, він може на вертольоті собі дозволити назад полетіти і після цього. І протягом сезону він це робить регулярно. Звичайно, що вони там, думаю, там багато є різних там напрямків, куди йдуть хабарі, щоб їм не заважали, але все одно це дуже великий заробіток. І тому це сама слабка ланка, вони везуть відразу найбільше. І відразу, якщо, скажімо, йому не дати це продати, то оця от сума, вона оберне, він же ж вклав же ж відповідно кілька сот тисяч в тому, що в те, щоб купити оптову партію в Джанкої і з нею поїхати. От. І в нас була така логіка, що ми примусимо транспортну міліцію затримати, і от щоб стався такий прецедент. А сталося трошки не так. Видно, якось там всіх попередили. І до Києва доїхав тільки один зухвалий дядько з одною коробкою. В такій клітчатій сумці, ну ми його теж вичислили, затримали. І видно, що ну, вони десь, мабуть, вийшли попередні, інші десь раніше повиходили. Але транспортна міліція такі зробила показово, що от затримали, треба щось. І було дуже багато журналістів на цій акції. І всі такі, вау, клас, а воно така динаміка, от затримали дядька, він такий кричить, я лісник з білогірського лісництва, там якого цього білогірського лісгоспу, там, значить, я сам собі виписав ці підсніжники, ах ти лісник, отлично, ти ще й сам виписав. От. А це ж все червона книга, це взагалі там не можна, і журналісти такі, клас, реальна динаміка, затримання порушника. А він тоді такий повертається і каже, а ви знаєте, це ж тільки коштують ці всі квіти. Оце ви зараз познімаєте мене, а вони підуть і продадуть. От, і такі журналісти, вау, клас, всі камери повертають, значить, на активістів. А куди ви збираєтесь діти квіти? От, ну насправді ми збиралися просто кудись викинути, коротше. Ну що зробиш, вони завтра зав'януть. І, ну, якби суть акції, ну квіти ніяк не врятуєш, але врятуєш інші, якщо їх не захочуть вести завтра. Налякати, так. От, ми, ну, збитки нанести. Тобто, якщо він збитки, їх не продав, він побоїться отримати збитки завтра. От, а ми якби абсолютно не розраховували публічно щось з квітами з цими робити. Журналісти такі, да, а ви цей, розкажіть там, розкажіть те і се, ми такі, ми їх знищимо, типу. Да, як, коротше, ну так от знищимо. Ну, ми їх не привласнюємо, до нас, нас взяті гладкі. От, і ми, коротше кажучи, з колегою з Ваней Парнікозою, ми вдвох отак от переламали всю цю здорову коробку. Значить, одна журналістка навіть кричала там щось в істерике, значить, що ж ви робите, це цвіти ваш, то ні, дівчатки, значить. Тобто, і ще тоді було видно, що це буде офігенний скандал. Тобто, навіть журналісти не могли стримувати. Ніякого, я жодного задоволення від переламування оцих от там, там 500 чи стількох з букетиків підсніжників немає, це я якби, щоб не подумали. От, ну, але варіанту іншого, якби кращого, ми на ходу не придумали. А може там міліція транспортна і попередила?
Але що сталося? Після цього це показали, звісно, всі канали. Це показували потім ще пару років в метро на цих екранчиках, може хтось пам'ятає. Там ще така нога, коротше, отак от робить по цим квітам. От, купа всяких організацій нам індивідуально позвонили, там сказали, значить, все, що про нас думають. От, я навіть був на тій зустрічі. О, я не пам'ятаю вже, що це була якась чи конференція якась, і там встала така бабця якась з якоїсь організації і сказала, а хіба може серед нас сидіти людина, яка топтала квіти? І це був, це було просто такий удар по кармі, я не знаю, я, мабуть, за все життя такого якби не накопичив негативу, але оцей розголос, всі знають, що це червона книга, всі знають, що всюди продають. Але після цього року, того року, міліція офіційно запровадила щорічну операцію «Первоцвіт». І кожен підрозділ, принаймні київської міліції, раз в тиждень, в весняний період, звітує, що він зробив по операції «Первоцвіт». І в минулому році вже майже не було, порівняно з тим, що було раніше. Воно так поступово все менше-менше ставалося. Ну, а в цьому році через якби ситуацію в Криму просто не повезли, і я думаю, що якби остаточна перемога настала через ситуацію в Криму, на жаль, от, яка сама по собі перемогою якби не є ніякою. От, але факт, що появи будь-якої діяльності міліції сталося саме після такого стресу. Тому мені здається, що це все до того, що дуже класно би проводити якісь от акції, які виглядають стресом для людей. Не треба там, не обов'язково, щоб там від комусь там від цього стало погано. Важливо, щоб люди не змогли від цього відірвати очей. І тому мені здається, що все ж таки радикальна охорона природи – це не тільки там спалити трактор в Білочанському лісі, наприклад, або там забити цвяхів дерева або встановити там шипи на дорозі в заказник. Радикальна охорона природи – це в тому числі і те, що примусить людей переглянути свої погляди. Це, по-моєму, справа ще важче, ніж зупинити рубку. От. Тому я з цього моменту готовий повідповідати на питання. Це от те, що я собі з самого початку уявляв, я розказав, але я думаю, що можна ще щось попитати. Я відносно шипування, в мене питання, от я все-таки так дивлюся, багато бачу, якщо якесь дерево все-таки вони хочуть зрізати, і по якихось причинах не виходить, знизу беруть десь навіть і на метр більше. І то потім решта просто корчують. Під'їжджає така захват, і вона витягає далі все з корнем. А решта забирається. Тому в мене от просто питання, я так подивився про технологію. Ну, вона можна вище забрати. Да, я ж кажу, що от на мою думку, десь треба, щоб до метра. Тоді вже це, ну, серйозно, то для них виникає така проблема. Тобто і там попробував скрізь, ці думають, а ще непогано, от справді, от як казали вже, щоб якусь табличку, що тут в цьому лісі дерева зашиповані. Тоді вони, да, і це ж просто вже буду думати, так, тут попробував, точно, раз, а де ж угадаєш, ти не угадаєш, да, і буде отак от, теж зупиниш щось. Взагалі нічого не шипувати, просто на табличку поставити. Ну і сама табличка буде привертати увагу, звичайно. Тобто це вже буде громадськості, ми ж, ціль акції – це привернути увагу. І на табличці чітко написати, пиляти небезпечно. Да, пиляти небезпечно. От, тут є ще такий момент, от, наприклад, в 10-му році були, чи в якому, чи в 11-му, події в парку Горького в Харкові, 10-му, мабуть. Ну, всі в курсі, так? Mm-hmm. От, в принципі, з приводу, ну, що було в парку Горького в Харкові. А що, ні, ну, кратко. Ну, в двох словах, потім там Кернес очолював Харків, він домовився, ну, прозвучало так, що от буде Євро-2012, і тому ми для цього в Харкові через парк Горького, це у них парк Горького, це ліс, який отак от клином вклинюється аж в саме центр Харкова. І це самий хвостик, його називається парк Горького. Ми його розробимо такою новою дорогою на дві частини. Для чого? Для того, щоб розгрузити транспортні потоки. І там, значить, абсолютно дві неважливі вулиці між з'єднуються цією дорогою. І
почали шрубати парк для того, щоб прокласти цю дорогу, а він такий весь в природному стані, типу як Голосіївський ліс. Дуже, дуже схожий по ландшафту і по складу дерев. Ну от картина, от якщо уявити Голосіївський ліс, от таке саме тільки що в Харкові. І там вийшло сумарно 5 тисяч чоловік в результаті, там купа було, навіть пару чоловік загинули в результаті, там уже потім від перелому спини бабуся померла, і ще хтось помер від серцевого нападу, якийсь теж літній дядько його на землю кинули. Дуже багато там було побитих людей, затриманих, там пару чоловік потім знайшли десь в якійсь лікарні прикованими до батареї через пару місяців. В результаті дорогу проклали. Тому що Тернес сказав по їхнім там кримінальним якимось поняттям, що ми побудуємо, Харків побудує дорогу будь-якою ціною, і йому не можна було відступити. А насправді, коли ми це довели до розгляду на комітеті Верховної Ради з екологічної політики, і харків'яни вже чиновники привезли сам проект, то проект називався «Будівництво готелю з під'їзною дорогою». От, і відповідно, там величезний мав бути готель, така висотка в центрі парку. І це ж типу до неї під'їзд. Але і вийшло, що з одного боку Тернець сказав, що побудуємо, і таки дорогу побудував. Але насправді це наполовину перемога, навіть більше, тому що значно більша площа мала потім піти під готель. От. І тому, власне, це парк Горького, я вважаю, все ж таки це перемога. І от вони тоді там дуже масово шипували, сиділи на деревах, навіть є. Ну, я не знаю, це взагалі зовсім сумна сторінка, тому що. Є відео, коли пиляють дерево, на якому сидить хлопець. Не бачили це відео? От, це Кетляр Женя, він вже загинув тут на Майдані біля, от в той день, коли відбулася Небесна Сотня, він теж природоохоронець, який опинився в Небесній Сотні, це якраз у той хлопець, який останнім сидів на дереві і дерево спиляли вже з ним. От, і вони тоді шипували дуже так високо, до 2 метрів дерева, там ще так залазили, ставали на плечі одне одному. Але оскільки там не була задача отримати деревину, то в результаті там приїхав якийсь деревезний бульдозер, він просто повалив дерева. Тобто отам от було, що шипування аж ніяк не допомогло, але там було принципово, що Тернес сказав до такого-то числа, щоб була дорога. І тому вони їм байдуже були ці дерева, вони просто їх заволили бульдозером і десь там відгрибли там в сторону і проклали асфальт до потрібної дати. От. Але все ж таки, в більшості випадків дерева пиляють не для прокладання дороги, а для того, щоб отримати деревину. От, і от ще кілька років тому в Києві, звичайно, багато де рубали дерева для того, щоб забудувати ділянку. Але сьогодні це ж не так уже стало масовим. Тому все ж таки, я сподіваюся, що... В Ужгороді, якщо можна, теж така ремарка, парк розчищували до Євро, хотіли якийсь майданчик зробити в парку, бо десь кому теж народ піднявся і там, ну, вони потім припинили. Просто ніби як чистку зробили у нас, це планова чистка, там все, але планували добрячу галявину вичистити взагалі. Ну так, так, а це було там вже ж цілий сайт, зробили на захист так. Парку. Ну, у меня такой вопрос, все, да. У меня такой вопрос относительно, так сказать, личных целей. Я вообще не эколог и все такое, я собак бездомных опекаю. Вот я хотела просто спросить, я живу в районе новостроек, и у нас район построен на песке, который там намыли, все только на болото. Короче, у нас очень плохо с почвой, деревьев очень мало, вот, их страшно жалко, и, ну, их просто вот хочется каждое дерево обнести забором и молиться на него. И они, некоторые деревья выросли, вот, приличные. А приходишь, вот одно дерево жалкое, там, пусть это даже акация, что угодно, потому что, ну, оно дает хоть какую-то тень, иначе там все просто вот выгорает, ну, вообще, короче, это пустыня получается. Вот, и я это к чему говорю, к тому, что вот я смотрела, ну, они на разной высоте, конечно, рубят, я бы не сказала. Я так понимаю, что вот древесину этих деревьев, они не очень широкие, конечно, потому что у нас там сильно старых нет, но они какие не есть, они нам дороги, понятно. То есть какой-то смысл их шиповать? Ну, маленькие еще, маленькие, да? Нет, не маленькие, а вот им, допустим, ну, вот у нас району... Какой район, где это? Харьковский. А, Харьковский. Ну, под 30 лет, вот там, где я живу. Ну, то есть тоньше, ніж це, да, через так? Тоньше, да. До 30 років. Ну, все одно можна зламати пилку, це ж таке. Просто, ну,
Мені здається, що не, ну, от є там на Жуковому острові, наприклад, дуб, мені дуже подобається, там такий розголошений великий дуб, то в нього там влізло, не знаю, цвяхів 60, мабуть, по всьому периметру. А тут це буде менше, але все одно ж якби життя то воно одне, там неважливо, там в 5 акватів дерево там чи таке. Я розумію, я про те, що чи є у цьому смисл. Ну, вони так само можуть, якщо захочуть спилятись, ти з тією ж успішністю зіпсують пилку. Я думаю, що смысл еще в том, что надо больше сажать там деревьев. Даже они у нас очень плохо приживаются. Да, сажают постоянно. Постоянно сажают. Сосна, ель, сажают. На песке должны нормально расти. Вот сажают у нас постоянно хвойные, и все сдохли. Я не знаю, вот одна прижилась елочка. Что? Климат, кажу, меняется, и молодым деревам даже важно расти. Мало почвы. Кстати, я так вот мне первый раз так попал в Киеве. Некоторые прижились. Вот в марте месяце, там, так скажем, мне предложили где-нибудь в Киеве посадить. Я поехал на Борщаговке, посадили 5 деревьев, из них я был очень удивлен, что даже вишни взялись. Хоть Борщаговка такой район, что действительно там... Там нормальная почва. Да?